Привіт усім, друзі! Зараз ми з вами розглянемо красиві босоніжки для дівчинки від бренду Джордж. Вони виготовлені із шкірозамінника та текстилю. Прикрашені дуже красивими блискітками, що роблять цю модель дуже стильною. Фіксують ніжку добре за допомогою ремінця. Підошва тут досить цупка, ідеально підходить для прогулянок дитини. Такі босоніжки можуть дуже гарно підкреслити образ вашої маленької красуні. Тому якщо вони вам сподобались, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині aleomami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині!